Дорогі Олафе, шановний пане канцлере, дорогі друзі присутні, шановні журналісти, вдячний за вашу увагу до України та можливість сьогодні перевести наші відносини України та Німеччини на ще вищий рівень. Сьогодні в Берліні відбувається конференція для стійкості та відбудови України, і вже зараз можна сказати, що це результативний захід. Я дякую тобі ще раз, Олафе, за цілковиту практичність нашої роботи на конференції. Саме про це ми говорили, домовлялись ще півроку тому, і коли підготовка конференції була тільки на старті. Сьогодні тут представлені українські та німецькі урядовці, наші громади, наші компанії. І зараз на кожному з рівнів ми маємо конкретні угоди, які будуть реалізовані заради більшого захисту життя України та українців. Я дякую кожному німецькому місту, кожній німецькій землі та кожній компанії, які вже співпрацюють чи починають співпрацювати з Україною, з нашими компаніями, з нашими громадами. Разом ми точно сильніші. Дорогі друзі, наші ключові акценти сьогодні, зрозуміло, ППО та енергетика. Це те, без чого взагалі неможливе, просто сучасне життя, просто життя в Україні і нормальна соціальна активність. Німеччина є лідером у допомозі Україні у захисті неба системами Patriot, і сьогодні є нове рішення щодо ППО, і не тільки Patriot, і дякую тобі за те, що ти говорив під час відкриття конференції. Німеччина вже врятувала тисячі життів українців, врятувала від російського терору. Це те, за що Україна завжди буде вдячною. Це те, що реально наближає завершення цієї війни. Усім важливо чесно сприймати реальність. Ця війна триває лише тому, що Путін має можливість продовжувати війну, терор і удари по нам, по Україні. Як тільки російська здатність тероризувати сусідів буде обмежена, Росія нарешті буде змушена шукати шлях до справжнього миру, бо це ключова перевага Путіна. Ракетні удари, керовані авіабомби, ударні дрони. Ми разом повинні забезпечити блекаут російському терору, щоб вивести з блекауту можливість справжнього миру. І разом з Німеччиною ми здатні це зробити. Звичайно, ми говорили сьогодні про ситуацію на фронті. І дуже детально говорили, дуже предметно про те, що можемо зробити найближчими місяцями і за наступний час для забезпечення Україні достатньої генерації енергії. Я вдячний партнерам за розуміння наших потреб. Це стосується і Німеччини, і інших партнерів, які представлені сьогодні на цій конференції. Ми готуємося зараз разом з Німеччиною до саміту Великої Сімки, як це сказав канцлер, який відбудеться вже цього тижня, і до саміту миру, першого інавгураційного саміту нашої ініціативи, яка дійсно може започаткувати процес, започаткувати шлях до чесного, справедливого миру для України. Німеччина це підтримує, ми всі в Україні це дуже цінуємо. Ще раз дякую. Ну і ще одне. Говорили сьогодні про європейську інтеграцію України, про наші очікування від цього червня. Україна виконала все, що було потрібно для того, щоб фактично розпочати перемовини про членство нашої держави у Євросоюзі. І саме у червні, вже зовсім скоро, ми маємо отримати затвердження переговорної рамки та фактично розпочати перемовини. Вдячний Німеччині, тобі, Олафе, особисто за підтримку нашої держави, за підтримку наших людей, також в цьому у шляху до Євросоюзу. Це для нас дуже, дуже важливо. Важливо, щоб Європа виконувала свої обіцянки і щоб ми разом забезпечували глобальне лідерство Європі. Дякую. Слава Україні! Vielen Dank. Дуже дякую, і ми домовились, як зазвичай, про запитання. Мікрофон. She's coming. Так,
Все. Дякую, Ольга Танасючук, Укрінформ. Перше питання до пана президента Зеленського. Канцлер Шольц у своїй промові в тому числі сказав про те, що багато людей, українців, які знайшли захист за кордоном, зокрема в Німеччині понад мільйон, згодом стануть рушійною, одною з рушійних сил у відновленні України. Як Україна, як держава хоче заохочувати цих людей повертатися, по-перше, і чи доречно це зараз з огляду на ситуацію в енергетиці, бо це додаткове навантаження на нашу мережу. І запитання до канцлера Шольца. Ви сказали, що, по-перше, дякуємо, що Німеччина додала стільки зусиль, доклала для того, щоб забезпечити велику присутність на саміті міру в Швейцарії. І це, ви, як ви сказали, один з перших кроків для наближення до справедливого миру. Коли може настати той момент, коли Росію можна буде запросити за стіл переговорів? Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, безумовно, енергетика, те, що ви підкреслили, велике навантаження і сьогодні бізнесу, тощо, через те, що була втрачена, ну, половина генеруючої системи нашої держави. Я сьогодні на відкритті прес-конференції про це говорив детально, але тим не менш ми працюємо, ми відновлюємо енергетику, з ремонту виходять наші, слава Богу, виходять наші атомні блоки, вони дуже допоможуть. Також децентралізуємо систему енергопостачання, працюємо над цим. А також, якщо чесно, працюємо над тим, щоб у України була співпраця з багатьма фондами щодо фінансування децентралізованої системи енергетики. А також окремі кредити, льготні кредити потрібні і сьогодні приватному сектору, після того, як Росія знищила і теплову генерацію в Україні, то великий відсоток теплової генерації для компаній, які генерують потрібні гроші. Над цим також працюємо з німецькими партнерами, з іншими державами. На окремій зустрічі сьогодні про це говорили. Так, що нам потрібні відповідні фонди. Що стосується відновлення в цілому, безумовно, глобальне відновлення буде після закінчення війни. І тут немає сенсу мотивувати зараз якимись гаслами українців. Після закінчення війни, я впевнений, що всі приїдуть відновлювати нашу державу, бо будуть робочі місця, буде безпека. І я вважаю, що буде велика мотивація. Що стосується відновлення сьогодні, так, ми не можемо примушувати в ніякому разі, але я скажу відверто, якщо би сьогодні в такий складний момент ті, хто хочуть, могли приїхати в Україну і допомагати відновлювати державу. А є напрямки, над якими треба працювати сьогодні. Є люди, які залишились без домівок. Їм потрібна допомога, потрібні робочі руки, потрібні ці професії. Ми втратили багато людей, які через війну, зрозуміло, що через війну втратили і професію, хтось поїхав за кордон. Тому для того, щоб сьогодні допомагати Україні з хаусингом, те, що я вам сказав, і відновлювати деяку інфраструктуру, і, якщо чесно, працювати на тих чи інших підприємствах, щоб допомагати армії. Я думаю, ми би також підтримували таке рішення.